Доброго дня, шановне журі! Мене звати Софія Щербина, учениця 5-го інтелект-класу. Тема моєї роботи – це догляд та утримання овець в домашньому господарстві, на прикладі власної ферми. Вівчарство як специфічна галузь сільського господарства відзначається незаперечними перевагами і унікальними властивостями виробництва різноманітної продукції для виготовлення і споживання широкого спектру продовольчих і непродовольчих товарів, які користуються підвищеним попитом у населення. Це створює реальні передумови того, що вона може зайняти вагоме місце в системі ринкових відносин, запропонувавши покупцеві якісну конкурентоспроможну продукцію на основі використання всіх резервів виробництва. Представлене дослідження присвячене вивченню раціону та особливостей утримання овець в його домашньому господарстві, на прикладі власної ферми. Метою дослідження є ознайомлення з сучасною науковою літературою, провести опис раціону та особливостей утримання овець в домашньому господарстві, на прикладі власної ферми. Завдання дослідження можна сформулювати так. Опрацювати сучасну наукову літературу за обраним напрямком дослідження та проаналізувати особливості годування тварин. Провести аналіз стану розвитку вівчарства в Україні та дати характеристику основних порід овець. На прикладі власної ферми розрахувати раціон овець та оцінити доцільність використання преміксів для їх вирощування. Незважаючи на те, що вівчарство в Україні має старі традиції, багато років поспіль поголів'я тварин скорочується. Наявне поголів'я овець розміщено на території України нерівномірно. Традиційно поголів'я зосереджено в південних областях – Одеська, Запорізька, Тагірських, Чернівецька, Закарпатська. Обсяги експорту за останні 4 роки зросли майже вдвічі і становили в 2020 році 942,9 тисяч гривень. Водночас імпорт також збільшився в 1,4 рази. Основним регіоном експорту баранини та козлятини в 2020 році були країни Азії, зокрема Оман – 521 тисяча доларів, Кувейт – 237,8 тисяч доларів та Шрі-Ланка – 156,4 тисяч доларів. Серед порід найбільша питома вага за численністю ласканійської насововної породи із кроспредною вовною. Українську гірсько-карпатську породу розводять у західних областях України. Порода створена на основі схрещування місцевих групових гірсько-карпатських овець із напівтонкорунними цигайськими. Вихід чистої вовни становить 65-72%, а вихід ягнят на 100 маток, 102 голови. Вівцематки вирізняються високомолочною продуктивністю і гарно пристосовані до вологого і холодного клімату Карпат, оскільки для них характерний бірунок з підвищеним умістом жиропоту і незначною кількістю пуху. Сокірська порода належить до грубововних порід з мушково-молочного напрямку продуктивності. Її виведено ще у 17 столітті на Полтавщині завдяки селекції місцевих овець із сірим смужком та удосконаленню їх зрещуванням з каракулійською породою. Вівці характеризуються витривалістю, вони невибагливі, високопродуктивні. Овець придніпровської м'ясної породи розводять у Дніпропетровській області. Породу виведено в Україні з метою забезпечення розвитку нового спеціалізованого м'ясного напряму вівчарства. За материнську форму використовували асканійську м'ясо вовною з кросбредною вовною породу овець. Як батьківську форму було використано породи Оліпс та Марино-Лаша м'ясного напряму продуктивності. Структура раціону формується процентним співвідношенням різних груп кормів, які входять в раціон за поживністю, і саме домінуючі в раціоні корми визначають тип будівлі. Перший – концентратний, 40% концентрованих кормів. Другий – напівконцентрований, 39-25%. Третій – малоконцентрований, 24-10%. Четвертий – об'ємистий, 0,9%.
Літературні дані засвідчують, що добовий раціон баранів, плідників в період парування складається 7 на люцерн, 1,3 кілограма, силосу кукурудзяного, 1,5 кілограма, бурірків кормових 1 кілограм, моркви 0,5 кілограма концентратів. Де ячмінь плюс пшениця плюс овес 0,9 кілограма. Для балансу фосфору і сірки в раціон додають діафоній, фосфат і сірку кормову. У раціоні міститься 2,59 еко, 265,59 грам перетравного протеїну, 25,75 грам кальцію, 10,7 грам фосфору і 7,84 грам сірки. На основі розрахованого раціону для овець вивчимо, наскільки ефективно вирощувати овець його допомогою, і будемо додавати білково-вітамінні добавки різних виробників. За результатами їх використання оцінимо, який спосіб є найбільш ефективним. Якості білково-вітамінних добавок в нашому дослідженні використано такі: премікс номер 1, Salva Mix, премікс для овець 400 грам, Німеччина. Премікс номер 2 – акселерат. Премікс номер 3 – КК-81-11. Премікс 1 містить значну кількість мікроелементів, але у ньому невисокий міст сирого протеїну для всіх вагових категорій овець. Крім того, досить невисокий міст рослинного жиру сприяє тому, що він переважно використовується для вівцемату. Також слід відмінити невисоку енергетичну цінність даного преміксу, і він є економ варіантом комбікорму для овець. Премікс номер 2 засвідчує найвищий міст сирого протеїну, рослинного жиру та обмінну енергію. Даний концентрат є найбільш підходящим для вирощування всіх категорій овець, а особливо молодняка. Коли молодому організму потрібно багато будівельного матеріалу, протеїну та енергоємних компонентів. Як видно, найбільшого приросту живої маси спостерігалося для преміксу номер 2. Такі результати можна пояснити високими вмістами сирого протеїну, збалансованими співвідношенням мікроелементів рослинного жиру. Таким чином, годівля овець по розрахованому раціоні є правильною, адже сприяє швидкому набору маси вівцям на власній фермі. Найбільший приріст спостерігається при використанні преміксу номер 2, адже в ньому найбільший міст активних речовин та білкових речовин. Рисунок на слайді засвідчує, що в цілому використання преміксу в годівлі овець є корисним, адже чітко послідковується збільшення як середньодобового приросту, так і маси настригу від усіх вікових груп овець на власній фермі. Особливо великим є настриг у групі баранів-плідників, де цей показник становить 4,5 кілограма. У весь раціон, яких не додавали преміксу, величина настригу становила 3 кілограми. Шановні журі, з висновками ви можете ознайомитися на слайді. Шановні журі, дякую за увагу.